туристичні столові прибори від Terra Incognita, набір Base Set, набір Fold Set та складна ложка Spoon. Ці прибори призначені для використання в польових умовах, наприклад, на пікніку чи в туристичному поході, і мають для цього зручний формат. Набір Base Set складається з трьох приборів, а саме виделки, ложки і столового ножа. Форма приборів класична, ручки мають перфорацію в цілях зменшення ваги. Інший набір Fold Set має також три прибори – виделку, ложку, ніж. Проте вони вже мають складну конструкцію, тож цей набір трішки компактніший. Складаються прибори наступним чином. Зміщуєте фіксатор, щоб скласти прибор, а розклавши, зміщуєте фіксатор в іншу сторону, щоб прибори не складалися самовільно. Якщо вам не потрібен весь набір, є окрема ложка Spoon. Вона ідентична тій, що у наборі Fold Set, лише продається окремо. Усі набори, а також ложка Spoon, комплектуються мішечком для транспортування і зберігання з міцного матеріалу 600 Denier Polyester Ripstop. Усі прибори виготовлені з високоякісної харчової нержавіючої сталі марки 18/8. Вагу наборів, а також усіх приборів окремо ви можете побачити у таблиці. Посилання на кожен з наборів буде в описі до відео.